Так, ну, не попал в игру просто все. Не, ну, ви представляєте, якби зараз от ми будемо грати в Англії, щоб хтось зайшов і сказав, давайте, вимітайте звідси, розумієте? Ото наш стадіон. Ото просто, от кінокомедія. Зараз закрию там двері, я не вийду звідти. Ото то є кінокомедія. От, бачите, добре, що моє сьогодні того не бачу, бо він з розуму зійшов, напевно. И это все, о чем я...